У яхт-клубі «Січ» відбулась тепла та емоційна зустріч з легендою дніпровського футболу Русланом Ротанем. Колишній капітан ФК «Дніпро», серце і душа клубу, став гостем дискусійного клубу Асоціації спортивних журналістів Дніпра. Одна з ключових тем зустрічі – повернення великого футболу до Дніпра та можливість реінкарнації ФК «Дніпро». Для такого міста, як Дніпро, футбол і Дніпро без футболу – це зовсім все печально. Да? Що ми зараз бачимо? Ми зараз зовсім не бачимо. Да? Там війна, все це звісно, накладує свій відпечаток, але ж в Дніпрі завжди був футбол, і причому футбол найвищого гатунку. І дуже боляче зараз за цим спостерігати, що дійсно для такого міста зараз немає футболу. Тому ми надіємося, що в найближчий час у нас буде футбол, буде славна команда, да, які всі пам'ятаємо. Ми, да, будемо надіятися, сподіватися, що це станеться якомога швидше. Руслан Ротань, як людина, яка втілила дух цього клубу, відкрито обговорювала свої надії на відновлення футбольної легенди міста. Перш за все, мабуть, це що потрібно, щоб війна закінчилася. Я думаю, що передумовою якраз закінчиться війна і можливо, що з'явиться в Дніпрі футбол. Не може такого бути, що в Дніпрі, да, дуже багато бізнесменів, дуже багато людей, які люблять футбол, і не може такого, що не буде команди. Я думаю, що буде команда, але, мабуть, всі бояться зараз цей час. Тобто ви вважаєте, що все ж таки тільки після закінчення війни? Так, я думаю, вважаючи економічні умови, правильно? Коли вже, да, зараз, коли вже немає команди, да, ніякої команди в Дніпрі і футболу професійного, да, скажімо так, то мені здається, що під час війни ніхто не візьметься будувати. Це таке фінансове тягар на себе тягнути, так? Так. Під час зустрічі також обговорювалися реальні кроки, які можуть допомогти відновити футбольну культуру у місті. Ротань згадав про необхідність залучення спонсорів і пошуку нових джерел фінансування. Саме головне те, що, мабуть, зараз це інфраструктура, да? Це болюча тема. Все-таки немає, от у нас Дніпро, немає місця, да, де тренуватися. Це взагалі катастрофа. Дітям немає де, це як в такому місці, немає майданчиків. Буде дитина любити футбол? Звісно, коли вона не знає, що навіть, ну, вона ще народилась, вона не знає, що вона хоче займатися футболом. Але ж, щоб полюбити футбол, треба прийти на футбольне поле, да? Там буде грати брат чи друг його, да, маленького. І він влюбиться в це. Футбольний майданчик, який дає можливість, да, як ми любили. Ми приходили, я був маленький, в мене батько грав, в мене десь по генам пішло, але я футбол через гени і прийшов отак, да, і полюбив, тому що я прийшов на футбольний майданчик, і мені ця гра понравилась, мені ця атмосфера, мені хотілося туди, я вже себе бачив, спав з м'ячем. І зараз точно так же дітям потрібні ці футбольні майданчики, щоб вони прийшли і побачили, що це таке. На жаль, на сьогодні це проблема номер один – тренер дитячий. У нас, на жаль, дуже мало, да, тренерів. Я дякую Богу, що в мене були тренера, ті, які грали на самому вищому рівні. Розумієте? Роман Григорович, да, це люди, які мене тренували, які легенда Дніпра. Зараз, на жаль, футбольним тренером не піде, да, гравець, який відіграв досить гарну кар'єру. Згодні? Ну, це факт. Тому зарплатня тренерам, да, те ж саме зарплатня вчителям в школах. От за це потрібно думати. Зустріч була не лише професійна, але й дуже емоційна. Багато присутніх поділилися, що саме завдяки Ротаню вони закохалися у футбол. Капітан пообіцяв підтримувати ідеї повернення ФК «Дніпро» і залишився відкритим для подальших обговорень з усіма зацікавленими сторонами.